Поняття «волонтер» об'єднує українців незалежно від віку. Символом дитячого волонтерства стала Соломія з Дніпра. За мить ми матимемо змогу поспілкуватися з нею. На прямому зв'язку зі студією вже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мандалюк. І біля неї маленька волонтерка. Олено, вам з панною Соломією слово. Вітаю. Вітаю, Олексій, але спершу розпочну з того, як пережив Дніпро День Незалежності від світанку. Місто вже отримав подарунок від сусіда-терориста. Росія направила ракету на місто і є влучання у цивільну інфраструктуру. Поранено 10 людей, їх життю нічого не загрожує. Але для того, щоб ліквідувати наслідки, напевне, знадобиться не один день. Пошкоджено автовокзали, мафи, готелі та приватні будинки. І варто відмітити про те, що українці дійсно незламні. Ми сьогодні працювали на місці влучання, спілкувалися із постраждалими, і вони нас завірили про те, що вони рук не будуть опускати, все відбудують і продовжують працювати. І от біля мене дійсно ще один доказ того про те, що ми нація сильних і нескорених, символ дитячого волонтерства, восьмирічна Соломійка. Привіт, сонечка, ти вже рік волонтериш і в різних куточках Дніпра збираєш соло-концерти і, граючи на сопілці, таким чином збираєш кошти. Так, розкажи, будь ласка, синочко, чому ти вирішила приєднатися до армії волонтерів? Тому що перемогти скаженого ворога можливо лише, якщо ми згуртуємося всі разом. Хто ж як не ми буде підтримкою нашим найкращим захисникам? Скажи, будь ласка, чи пам'ятаєш ти, коли ти почала волонтерити, що це був за збір і скільки тоді вдалося зібрати? Ну, перший раз був 24 квітня 2022 року. Це я збирала на броніки, і я назбирала майже 5 тисяч гривень, і це була половина першого броніка. Я знаю, що більше ніж за рік ти вже дуже багато назбирала грошей, і ця сума набагато перевищує 100 тисяч гривень. Все ж таки, скільки ти за рік вдалося тобі зібрати, і на що гроші пішли? Ну, я зібрала більше ніж 200 тисяч гривень, і я з мамою змогла передати захисникам броніки, маскувальні костюми, ліки, аптечки, сонячну станцію, тепловізор. Долучалася до збору на дрони, і на танк, і на багато інших штук. Чи зараз триває збір, на що ти збираєш і куди ці гроші? Так, я зараз збираю гроші 100 тисяч гривень на автівку захисникам із 79-ї бригади ДШВ. Скільки вдалося зібрати? 50 тисяч гривень. Трошечки менше, ніж ця сума. Але збір триває? Так, і ще збір триває. Я знаю про те, що зараз твій батько виборює нашу незалежність. Що ти хочеш йому передати, користуючись нагодою? Я дуже хочу йому передати, що тато мій найкращий друг. Я його дуже люблю і хотіла б його обійняти, зацілувати. Скажи, чи маєш ти мрію? Я маю мрію. Я маю велику мрію, аби з перемогою мій тато повернувся додому і... Ми з татом поїхали в Бердянськ на море. Чудово, на мою думку, мрія. Скажи, будь ласка, чи можеш ти для наших глядачів зіграти символ нашої нескореності, символ сили нашої? Добре. Дякую за гру. Через те, що ми в прямому ефірі маємо обмежений час. Дякую тобі про те, що долучилися до марафону. Пусти. Я хочу ще раз привітати українців з Днем Незалежності, сил нам, нескореності і перемоги. Студія, передаю вам слово. Дуже дякуємо, Олено, тобі і пані Соломії теж окремо. На прямому зв'язку з Дніпра була наша кореспондентка Олена Мандалюк та дівчинка-символ дитячого волонтерства Соломія. Дякую вам і зі святом.